Розведення сил у Петрівському розпочнеться наступного понеділка, 4 листопада, за умови дотримання семиденного режиму тиші. Про це заявив президент України Володимир Зеленський під час спільної прес-конференції з Генсеком Північно-Атлантичного альянсу Єнсом Столтенбергом. Той, в свою чергу, запевнив, НАТО з Україною і всі країни-члени одностайно засуджують поведінку Росії. Подробиці другого дня візиту делегації Північно-Атлантичної ради альянсу та наскільки Україна виконує умови для вступу в НАТО, дивіться в сюжеті. Подія десятиріччя. В Україну приїхала Північно-Атлантична рада у повному складі. Єнс Столтенберг, очільник НАТО, був в Україні 2 роки тому. А от всі разом, посли країн-членів НАТО, востаннє приїздили в Україну 2008-го, коли починали говорити про ПДЧ для України. Сьогодні зі мною всі 29 членів, і це демонстрація неухильної підтримки НАТО. Питання корупції, розбудова громадянського суспільства, права нацменшин та модернізація безпеки і оборони – все, що має виконати Україна для отримання ПДЧ. Ми готові ще тісніше співпрацювати з Альянсом і прискорити підготовку до членства в НАТО, не знімаючи з порядку денного можливість приєднання України до плану дій щодо членства в НАТО. Ми готові вже сьогодні практичною роботою доводити, Україна заслуговує такого формату відносин з Альянсом. Сподіваємося, що наш прогрес у втіленні принципів, норм і стандартів НАТО, а також новий формат нашої взаємодії з Альянсом буде визнано у подальших політичних рішеннях наших союзників. Події на Донбасі, розведення сил, зусилля України у підготовці до зустрічі Нормандської четвірки теж були у центрі уваги Північно-Атлантичної ради. І всі посли країн-членів НАТО, відзначив Єнс Столтенберг, одностайні. Вітають прагнення України встановлення миру. Союзники вітають прогрес в Станиці Луганській, а також в інших напрямках, де відбулося відведення. Але в інших регіонах конфлікт на Донбасі і надалі забирає життя. Ми занепокоєні звітами щодо загроз та обмежень спостерігачів ОБСЄ. Росія має припинити підтримку бойовиків на сході України, відвести силовиків та техніку з української території. Столтенберг запевнив, Альянс завжди відстоюватиме суверенітет України. Відтак, незаконна анексія Криму Росією ніколи не буде визнана НАТО. Столтенберг закликав Москву повернути Україні контроль над півостровом. Понад 5 років тому російські солдати анексували Крим. Це завдало важкого удару по Україні та підірвало мир та стабільність усій Європі. НАТО не сприймає і не буде сприймати незаконну і нелегітимну анексію Криму. Закликаємо Росію повернути контроль над півостровом Україні і припинити свої дії з дестабілізації на сході України. Всі члени Альянсу НАТО, Європи, Північної Америки єдині в своєму засудженні російської поведінки. Звертаючись до депутатів, очільник НАТО відзначив, що завдяки оновленню всієї влади саме сьогодні перед Україною відкриті широкі перспективи, а досягти їх може саме ця Верховна Рада, якщо парламентарі та урядовці не оглядатимуться на російського агресора. І нагадав наостанок слова Тараса Шевченка. Страшно впасти у кайдани, умирати в неволі, а ще гірше спати і спати на волі. При цьому Столтенберг додав, двері НАТО для України відчинені. Вікторія Бойко, Оксана Мінов, Заман, АТР.